З'явилося світло в кінці тунелю. І з такою оптимістичною заявою президентка Європейської комісії повідомила про те, що щеплення від ковіду в Євросоюзі можуть розпочати вже наприкінці грудня. І одразу кілька країн уже готують плани вакцинації. В Австрії перші щеплення отримають люди віком від 65 років і старші. На другому етапі в лютому вакцинуватимуть медиків, рятувальників та соціальних працівників, а вже з квітня щеплення має одержати решта населення. Тоді як Британія і Франція вирішили послабити карантин. Більше про ситуацію з коронавірусом у Європі – Катерина Федорченко. 10 тисяч хворих на добу замість півсотні. Після того, як кількість заражень зменшилася, Франція карантин, що тримала близько місяця, вирішила послаблювати. Спершу зможуть відкритися непродовольчі крамниці, закриті з 30 жовтня. Ресторанам, барам і спортзалам доведеться чекати відкриття до 20 січня. Я знаю, якою мірою очікування було довгим і наскільки це впливає на наше повсякденне життя, наші міські центри та околиці. Всі магазини можуть знову відкритися, а домашнє обслуговування можна перезапустити, але в рамках суворого медичного протоколу. А от виходити з дому без поважної причини французам можна буде вже з середини грудня. Щоправда, увечері в країні повернуть комендантську годину. Нехай і в обмеженій формі, але Різдво буде. Крамниці зможуть спробувати надолужити втрачене, а французи – зустрітися з друзями і рідними. Тоді як Британія, де кількість нових випадків упала з 25 до 11 тисяч на добу, також послабить карантин до Різдва. Свято дозволить зустрічати з рідними і друзями з трьох різних домогосподарств без дотримання соціальної дистанції. Європі не слід різко послаблювати карантинні обмеження, адже йдеться про ризик третьої хвилі коронавірусу, наголошує президентка Європейської комісії. Коронавірус на першому місці серед причин смертей у Європі минулого тижня, каже Урсула фон дер Ляєн. Водночас вона має і гарну звістку. Єврокомісія уклала угоди про виробництво вакцин з 6 провідними фармакологічними компаніями. Перші громадяни Європи можуть бути вакциновані ще до кінця грудня. І нарешті це світло у кінці тунеля. Тим часом Німеччина сьогодні розгляне подовження обмежень. Це питання нині Ангела Меркель обговорює з главами федеральних земель по відеоконференції. Триватиме карантин, за прогнозами, аж до Різдва. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.